Але я хотів би в першу чергу розпочати з великої шани і з великої подяки до кожної людини, яка прийшла на справжній європейський Майдан, яка прийшла за себе, за свою сім'ю, за свою родину і за наше спільне майбутнє. Мова йде про ціннісний цивілізаційний вибір. Мова не йде про те, хто підпише цю угоду. Янукович чи не Янукович, ми повернемося до цієї особистості окремо. Мова йде про те, що такі шанси історія дає не так часто. 360 років тому була Переяслівська рада. Треба було пройти такий складний період, щоб отримати знов шанс назад повернутися в нашу європейську сім'ю. Все, що говорилось в цій студії про товарообіг, про наявність інших угод, про економічний колапс за Європейського Союзу, я можу вам фахово заявити, все це не відповідає дійсності і є не що інше, як політична брехня і провокація. Більше того, після цих слів ця людина, яка щойно про це все заявляла, повинна або вийти з Партії регіонів, або вимагати відставки президента Януковича. Тому що Янукович все з точністю до навпаки говорив протягом останніх 3 років. Що таке для нас угода з Європейським Союзом? Ви пригадуєте, знаєте, в Україні дуже часто точаться дискусії про те, от що треба робити в країні. Часто густо складається так, що от чіткого плану дій, що треба робити, так ні в кого і не було. І так сталося, що протягом останніх років перемовин з європейцями з'явився план дій. Це 700 сторінок. Що треба зробити в освіті? Що треба зробити в медицині? Що треба робити в судовій системі? Що треба робити в системі органів державного управління? Як побороти корупцію? І саме основне, як відбудувати українську економіку? За що ми боремось? Ми боремось за те, чого досягнули вже європейці. Це свобода кожної людини, яка тут в цій студії. Свобода вибирати. Свобода бути обраним. Свобода зміщати уряд, свобода виходити на мітинги, свобода висловлювати свою позицію, свобода від того, щоб вас не били Беркута багнетами і дубинками, а щоб міліція і Беркута займались тим, щоб за злочинцями бігали. Друге, за що ми боремось? Ми боремось за справедливість. Справедливість в пенсійному забезпеченні. Не може бути таке, що 1% заробляють десятки тисяч, а 99 – сотні гривень. Справедливість в забезпеченні роботою. Не може бути таке, що люди отримують освіту і потім йдуть на біржу праці. Маючи при цьому дипломи, бажання, молоді люди, а потім починають шукати, куди їм виїхати за кордон. Справедливість в судочинстві. Не може бути таке, що в Україні тотально корумповані суди і прокуратура. Це є дуже непростий шлях. Цей шлях є дуже складний. Якщо вам сказати про те, що ви знаєте, от за один день ми підписали угоду, і на другий день ми пробудилися в іншій країні, ну це буде не зовсім коректно. Не зовсім коректно. Але це не є вибір між Заходом і Сходом. Це є вибір між майбутнім і минулим. Ми вже в минулому були. Я не бачу ні однієї людини, от мене завжди турбує питання. Ці, знаєте, такі глашатаї, в тому числі і оці політичні опоненти наші. Хлопці, якщо такий вам поганий Європейський Союз, чого у вас половина вашого уряду, вашої фракції, діти вчаться в Європі, ви отримуєте лікування в Європі, ви тримаєте активи в Європі, що ж ви там всі робите в цій Європі?